вільне, справедливе та комфортне життя – це мрія. В Україні за неї гинули на Майдані. В Україні за неї гинуть і досі. Труднощі та розчарування втомлюють, але мрія не зникає. Зобов'язані вистояти. 2 роки неоголошеної війни. Марафон на телеканалі «Лтава» 19 лютого з 18.00 до 20.30. Розповіді про героїв і тих, хто їх по-справжньому підтримує. Зустрічі з тими, хто боронить нашу мрію про вільне, справедливе та комфортне життя.